Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги представляється проектно-дослідницька робота «Морфометричні особливості популяції виноградного слимака в околицях міста Переяслав». Підготувала здобувачка третього курсу спеціальності «Біологія та здоров'я людини» Університету Григорія Сковороди в Переяславі Ковба Марія, науковий керівник Зубенко Олена Володимирівна, кандидат біологічних наук, доцент. Популяції різноманітних видів живих організмів, що населяють спільні місця проживання, вступають у певні взаємовідносини, тому що змушені користуватися спільним життєвим простором і поживними ресурсами. Оскільки стійкі взаємовідносини можливі лише між популяціями видів, а стабільний характер таких відносин являє собою результат адаптації, то після тривалого спільного існування формуються багатовидові угрупування біоценози. Необхідно відзначити, що набір видів у цих угрупуваннях не є випадковим. Він визначається можливістю підтримки кровообігу речовин. Тільки на цій основі, в принципі, виявляється можливим стійке існування будь-яких форм життя. Мета дослідження – дослідити та експериментально перевірити морфометричні параметри виноградного слимака. Об'єкт дослідження – мушлі виноградного слимака Helix pomatia. Предмет дослідження – морфометричні параметри мушлі виноградного слимака. Передбачалось дослідженням таких завдань. Перше, виміри мушлі виноградного слимака на території міста Переяслав. Друге, порівняння морфометричних параметрів у таблиці 1. Третє, зробити заміри та записи таких показників: висота черепашки, ширина черепашки, малий діаметр, висота устя, ширина устя, форма черепашки, форма устя, відносна висота устя, відносна ширина устя. Для проведення даного дослідження було використано мушлі виноградного слимака весняного збору 2022 року на території студентського містечка університету Григорія Сковороди в Переяславі. На даному малюнку ви можете бачити загальний вигляд розташування дослідної ділянки в околиці міста Переяслав. Для кожної мушлі вимірювання наступні параметри, а саме висоту черепашки, ширину черепашки, висоту устя, ширину устя, малий діаметр. На основі отриманих промірів розраховувались індекси, які характеризували форму черепашки та устя, відносні розміри устя. На даному слайді зображена таблиця 1. Морфометричні параметри мушлі виноградного слимака Helix pomatia. Кількість даних особин складала 20 штук. Ознаки, які зображені в цій таблиці, це лінійні параметри та розрахунковий індекс. До лінійних параметрів відносяться висота черепашки, ширина черепашки, малий діаметр, висота устя, ширина устя. Висота черепашки складає 22 мм мінімальне значення, максимальне 44. Ширина черепашки мінімальне 18, максимальне 35. Малий діаметр мінімальне 19, максимальне 30 мм. Висота устя мінімальна 15, максимальна 30 мм. Ширина устя мінімальна 18, максимальна 28. Розрахунковий індекс форми черепашки, форма устя, відносна висота устя, відносна ширина устя. Форма черепашки складала 1,2 мінімальне значення, максимальне 1,26. Форма устя 0,83 мінімальне значення, максимальне 1,07. Відносна висота устя мінімальна 0,681, максимальна 0,67 мм. Відносна ширина устя мінімальна 1, максимальна 0,8. Висновок. Отже, при дослідженні морфометричних параметрів слимака виноградного було встановлено, що всі параметри перебувають в межах норми. При цьому не було знайдено мушель, що перевищували даний показник. Морфометричні параметри мушель слимака виноградного не мають суттєвих відмінностей в біоценозі міста Переяслав. Дякую за увагу.